Вітаю, це Денис Сливка і СДВ Channel. Всі питають, чого ви ту Дею так любите? От така Дея, прям клас. Доповідаю. Любимо Дею, бо вона функціональна і надійна. Порівняно з тим, що ми давно ж займаємося цією справою, пам'ятаємо, як воно було раніше, то взагалі небо і земля, я вас запевняю. Чи є інші хороші інвертори? Звичайно ж є. Є Мегарева, дуже крутий інвертор. Мається на увазі такого ж рівня складності. І дійсно є і NVT інвертори дуже круті. Та от в чому проблема. Коли у вас щось зламається вночі з Деєю, ви позвоните мені, якщо я встановив, чи комусь ще, чи просто, якщо навіть я його не встановлював, ви запитаєте в чаті, наберете мене. Десятки дзвінків за день, там, де я так. Як ці складні налаштування всі знають. Я думаю, 500 000 людей в Україні мають на 80-90% знання, як воно працює. І це дійсно важливо, бо ви можете отримати вирішення питань. А в такому складному обладнанні цих питань просто безліч, бо ваша енергосистема не універсальна. Все це під'єднується, підлаштовується великою кількістю цих функцій в меню. І якщо ви візьмете в Мегарева, він так само коштує, не дешевше. Поставити його, він реально крутий. Я знаю людей, які в Еквадорі, в Сполучених Штатах дуже люблять Мегарева. Альтитуду, висоту він може працювати в горах. І візьмете цей інвертор, щось у вас станеться, а не обов'язково з інвертором, з вашою мережею, десь зависне. Кому ви будете дзвонити? От головне питання в цьому. Та є ще одна категорія інверторів, які називаються «Хочемо стати Деєю». І сьогодні мені Богданчик, знаєте, я про нього говорю, я не можу згадати, як називається його компанія, але він в довідці постачальника в телеграм-каналі, на який варто підписатись, він є. Він прислав мені інвертор, який, на огляд, це не дарунок, він його комусь вже продав, я його відправлю вже покупцю Богдана, який дійсно претендує на статус «Хочу бути Деєю», а може навіть трохи краще. Звичайно, це Гроват. І зараз я вам про нього розкажу, зараз ми його розпакуємо, а тоді вже, бачите, я насправді розпакував і зняв розпакування трошки раніше. І вибачайте, зараз буде у вас розпакування, а тоді я розкриватиму коробку і буду вам доповідати там багато чого цікавого. Що ж, розпаковуємо його, бачите, Heavy. Two person lift only, підіймати удвох, як ми і зробили. Так, розпаковуємо сьогодні. Дружина допомагає мені зі зйомкою, поки няня є. І я тут взагалі можу робити що завгодно, бо коробка величезна. Одному дуже важко. Шнур. Це датчик температури. Це та сама улюблена історія. Робити як Дея, класти нікому не потрібний датчик. От нафіг він нужен. Я знаю, але він не актуальний, не потрібний в житті. Багато макулатури. Оце дуже любить Гроват. Вони, мабуть, якийсь у них план є по паперових відвантаженнях. Чи може комусь роблять відвантаження. Це в нас, всі знають, знову ж таки, гроватівський, класненький, моднявенький. Як його правильно сказати, логер або донгл, хто знає. Обираємо стороночку. Тут потроха кріплення, нержавійка. MC4. І знімачка нова. Перевірю, бо деївська ламається. Тут у нас накінечники на акумуляторний кабель. Бачите, 50 під 8 болт. Що нам натякає, іначе, що в нас буде 8 болт на кріпленні. Окей, добре. Свинка. Це гермоводи вставочка під кабелі. Накінечники. Вони думають, що в нас немає. Ну і ладно, може в когось і немає. І RJ45. От питання. Нафіга вони додали ще додатково. Одне в одно вставляється. В общем, невідомо, але хай буде. Тут у нас, бачите, яка штука. Точно хочу бути Деєю. А це трансформатори струму. Раз, два, три штуки. Молодці. А оце саме цікаво. Це в нас планка, на яку кріпити. Вона кріпиться отак. Бачите? Тут скручена, товста. Виглядає нормально, насправді. Я не думаю, що планка, ми на неї ж не другий поверх ставимо, але все одно приємно, солідно. Так, і зараз ми трошечки приберемось прямо за пів секундочки і зробимо тадам, тадам.
чесно, я його от не відкривав, поки камеру не включили. Тільки розпакував. Опа! От така біла штука. Бачите? Зараз. Як тут не вбитись, питаннячко. От такий інвертор. От таке віконечко. Круг. Встаньте, діти, встаньте в коло. Зараз ми його будемо. Я зараз його дістану і продовжимо. Є така штука, яка обнадіює одразу. Бачите, 1000 вольт. Мається на увазі і вхід по панелях. Тобто стрінг може бути довгий. Це іноді дуже і дуже важливо. Не завжди, тим не менше, це реальна ситуація. Що ж у нас за девайс? Давайте подивимось. DABI IT, 15 кВт і погані слова, звуки. Це 15 кВт гібридний, низьковольтний інвертор, тобто батарея 40-60 вольт, гроват. Модельку я його напишу, модельку ми бачили. І дивіться, хтось думає, що це зроблено в Німеччині. Ні, це Шенжень, це провінція Гуандун, Капучино. Компанія дійсно популярна виробник в Німеччині, але це зроблено в Китаї. Трошки далеко від ідеї, але тим не менше. Так, давайте дивитися. Білий корпус, шестигранник і дивимось тут. Що цікавого? Тут, в принципі, все всім зрозуміло, але тим не менше, є генераторний порт, мережа лот, зрозуміло, абсолютно гібридний інвертор. 2 MPPT-шника, перший і другий роздвоєний. Тут все. Дивіться, архітектура дуже схожа на DU12, 15, 20, 14, 18. Прям один в один. Вентилятори, оці голови, радіатор. Я отак от його зараз розгорну. Навіть кнопочка вимкнення і панелік така сама. Єдине, що тут добре написали PV-свіч, а не DC-свіч, бо багато користувачів це просто плутає. Тут правильно зроблено. Розгортаємо його і бачимо знову, як на дейці. Там всередині великий радіатор. Невідомо, наскільки він великий щодо того, як часто він буде вмикатись, але тим не менше він є. І у нас тут є охолодження. Радіатор здоровенний. Зараз спробую показати в камеру те, що я там роздивився. Ось він, бачите, от такий от здоровань. В принципі, ззовні нічого такого прям надзвичайного немає. Я от не можу зрозуміти, що це оце. Бачите, його, наче я сам робив. Тобто кривими руками напливи якісь. Але це до справи, в принципі, відношення немає. Але все одно, гляньте, якось такого в ідеї нема, звичайно ж. Тому давайте дивитись далі, що там у нас буде ще. Так, дивимось на табличку. Табличка в нас тут цікава, моделька, зрозуміла. Звертаю увагу ще раз, до 1000 вольт напруга DC по панельках. Дуже добре. По струму. Получається, що у нас 25 на 3. Тобто понад 20 ампер. Я так думаю, що ми будемо вважати 20 ампер на кожен з входів правильним рішенням. Тобто 20 плюс 20 плюс 20. 25 це наче як максимально в день. 25, 25, 25. Підходить, непогано. З такою напругою це взагалі дуже і дуже круто. По гріду, що тут вам сказати? Нема нічого сказати, все ясно, зрозуміло. Ген і Smart Load. От бачите, я знав, що там є ген, а отут зрозуміло, що тут є і Smart Load. Тобто ми можемо підключати до нього, побачите, 30 кВт. Як ми на нього 30 кВт підключимо, це вологі мрії виробника, але тим не менше, це значить, що є Smart Load. Цікаво. З лодом зрозуміло, 15 кВт, він трошки більше може, наскільки я знаю по моїм товаришам. Батарей вольтаж, тобто наш акумулятор низьковольтний LV, low voltage 40-60 і максимальний струм заряду 290. Очікувано від 12 кВт інвертора. Тут ще є така табличка про все на світі.
як воно як працює, чим блимає, які там лампочки світяться і так далі. Справді, розібратись з цим треба не один місяць, а на один десяток їх поставити і мати його в себе там і на роботі, і вдома, щоб отримати той досвід, який потрібний для користування. Але тим не менше, напевно, в деяких країнах люди цей досвід мають. Слухайте, якщо подивитись, все наче класично. Єдине, корпус в мене, звісно, оце силікон, тобто він м'якенький. Я не знаю, як так можна зробити. IP є, а силікон теж є. Наче, направда, я криворукий, страшно. І, мабуть, я його робив, я б зробив би так само. Подивіться, навколо силікон. Але до справи це не відноситься. Корпусом, напевно, він герметичний, резинка, принаймні поки м'якенька. Тут у нас батарейний термінал, він один, автомату немає. Значить, я думав, де болти, але знайшов їх в комплекті, тобто переживати про це не варто. Всередині є ще вентилятор, який забезпечує внутрішню циркуляцію і, як і завжди, нічого тут особливого нема. Дивіться, по підключенню навантаження, мережа і генератор. І вони так розташовані фізично, тобто цей звідти, цей звідти, цей звідси. Зручно, порівняно з тією 20-кою ідеєю, де треба отак оце це викрутити, тут відносно комфортно. Скажімо так, і там не катастрофа, але тут явно комфортніше. Щодо батареї, там у нас і були такі в комплекті дві свінки, два поросят з п'ятачком, то я так бачу, що тут ми можемо приєднати дві батареї. Одну сюди, тобто низ, наприклад, а верх сюди. Теоретично така можливість є. Болтів в комплекті у нас теж 4. Тобто виходить, що ми два акумулятори можемо сюди пропхати. Чи це добре? Та нормально, добре, а чому би ні. Дякуємо за те, що подумали про нас. З рештою все стандартно, виглядає все непогано. Знову ж таки, не де навіть пластик такий гуляє, але все одно виглядає добре. Тож, давайте розбиратись далі. Так, ми все під'єднали, вмикаємо отут збоку кнопка. Просто кришка з заземленням, тому я її вмикаю. Світиться вона чи не світиться? Не світиться. Деївська світиться. А гляньте, який екранчик. Град. Вау! Grid Power 0. Бачите, такі квадратики. Як оце табло на стадіоні з цифрами, хто програв, хто виграв. Ліпісточок. І так далі. Це Wi-Fi нема. Батарейку побачив. Чи Wi-Fi може? Я ж його не ставив, звичайно. Мережі, напевно, нема. Так, як бачите, написано сенсорний. Так. А що ж тут, бачите, намальован палець. Ага, ми можемо нажимати PV Power 0, батарея, генератор Power і так далі. Load Power, тобто ми, натиснучи тільки цю кнопочку, можемо отримати ту чи іншу інформацію. А яким хреном його налаштовувати? Вибачте за питання. Ага. Ерори це у нас те, що він не бачить мережі, там не бачить сонця і так далі. Це доволі нормально, що є такі у нас ерори. Synwave він нам дає, очевидно, бо я йому дав живлення. Зараз ми поміряємо струм холостого ходу. Я візьму токовимірювальні кліщі. І зараз ми поміряємо струм холостого ходу. Слухайте, 1 ампер 0,17. Тобто струм холостого ходу у нас, нехай Вт 60. Дуже добре і прям кайфово. Мабуть, що екранчика нема і не працюєш вентилятори жодні. Але тим не менше це цікаво. Екран, напевно, до деївського незручний. Клавіш тут нема, як його налаштовувати, мабуть, Wi-Fi. А кнопочка, весело. І так, знаєте, яскраво. Але, звісно, не деє. От прям зовсім не деє. Я, чесно, по-дитячому вражений екранчиком. Він не функціональний, але він красивий. Зелений з червоним, ще біленький і ще коло. Але це іграшки, до справи не має значення, а екранчик не функціональний, безумовно. А холостий хід радує. Тож, така історія.
Ну що ж, час підбивати підсумки, а перед тим підпишіться на мій канал в YouTube і Telegram. В нас є прикольний інвертор, який має твердий статус «Хочу бути деєю». А по цінах Богдан його продає за менш ніж $2000, 80 тисяч гривень. Ціна шикарна. Дея Пітнаха коштує десь на $200 дорожче. І цей в інших інтернет-магазинах, щось Богдан може акцію якусь влаштовувати, чи щось, коштує як Дея. Тобто ціна в них формально однакова. Чи можемо ми вважати його точно таким же по якості, як Дея? Всередині трошечки не дотягує. Тобто цей блок, який я відкривав, в мене немає дозволу відкривати гарантійну частину, вона запечатана. Тобто не до Дея точно. А тепер корпус, ви бачили, це силіконові і елементи, коли замазано просто. І також ви бачили такі нерівності корпусу, зроблено на колінці. Можливо, вони це виправлять. Окей, нема питань. По зручності, візуальності він прикольний. На стіну кронштейн є. Для мене це дуже важливо, бо уявіть його кожного разу вішати. Суперово тут все. Холостий хід в нього на таку здоровенну дуру на 15 кВт, десь близько 55-60 Вт. Це дуже добре. Оця маленька шістка має такий самий холостий хід. Але яка різниця, який холостий хід, коли у вас панелі повні? Екранчик красивий по-дитячому, але абсолютно нефункціональний. Ми можемо придивлятись, щось клацаючи його. Але всі налаштування, я думаю, що вони всі через Wi-Fi, не те, що думаю, через Wi-Fi, бо тут нема на що навіть натискати. Wi-Fi гроватівський, і тут такий самий донгл, ви бачили, він специфічний. Богдан там той ж самий дає свій код, за яким можна зайти. Але це така історія, коли ти не можеш налаштувати його пальцями, чи є в тебе інтернет, чи нема. Всяке буває в житті. А кнопочка сенсорна тут буквально одна. Тобто екран не дотягує до Деї, але є значна перевага. Перевага ця в тому, що, перепрошую, 3 входи, 2 контролери, один потужний по 20 А і максимально 25 на вхід. Окей. На кожну, саме не на контролер, а на кожну. Клас, це перевага, безумовно. І ще одна перевага – це довгий стрінг. 1000 вольт, можемо повісти здоровенний ціпок, ланцюжок панелі, перепрошую, і матиме економію на кабелі і по зручності. Це дійсно круто. Отже, чи це Дея? Ні. За ці гроші чи варто доплачувати $200, якщо взяти, наприклад, у Богдана цей за 2, а там за 2200 Пітнаху Дею? Чи варто доплачувати за Дею? Не знаю, не готовий сказати. Мені здається, ми отримуємо тут непоганий варіант. Але є ситуація, коли він точно вам може бути потрібний, коли вам потрібні довгі стрінги. Це случається відносно часто, коли 800 вольт стандартних деївських, і як і у більшості інверторів такого плану, на трьохфазний інвертор є 800 вольт на MPPT. Якщо, буває, маловато, і сидиш, думаєш, як його натягнути. Це варіант тоді, безальтернативний, коли ви хочете здоровенний довгий стрінг. Якщо поставити Деї 5, то ці штуки можна поставити 4. І це хороший варіант. Всім дякую, всім гарного дня. На зв'язочку.